У селі Шаровечка поблизу Хмельницького пацієнтів приймають дві сімейні лікарки. Обидві внутрішньопереміщені. Тетяна Ярмак із Рубіжного Луганської області проводить онлайн-консультацію. Вона працює тут на півставки, бо має ще 2000 декларантів із Рубіжного і Дніпра, куди виїхала їхня клініка. Ми приїхали в березні, коли там почалися обстріли міста, і ми за годину буквально склали речі і виїхали. Я маю опит, ще з 14-го року ми виїжджали з Донецької області. То ми не чекали, коли будемо в підвалі сидіти і не зможемо звідти виїхати. Рубіжне досі окуповане. Там залишилися Тетянині батьки, які, каже лікарка, через окупантів залишаються без зв'язку з Україною. Тутешні пацієнти Тетяни – селяни з ближніх до Шаровецьких сіл. Лікарка каже, дивуються, що сільські жителі звертаються до лікарів вкрай рідко. Я по п'ятницям виїжджаю ще в сусіднє село, то там взагалі, здається, вони багато хто лікаря ніколи не бачив. Лікарка каже, чекає звільнення Рубіжного та повернення додому. Я дуже сподіваюсь на те, що Рубіжне буде звільнено і що ми туди повернемось. Катерина Блінова працювала в Бучі на Київщині. Про окупацію міста згадувати не хоче. Були прям бої, прям окупована була Буча. І виїхали під час окупації, виїхали першим евакуаційним коридором. Було мародерство, було з боку російських військових, але виїхали, тому що там не можна було перебувати. Катерина каже, вирішила залишитися на Хмельниччині і працювати в амбулаторії. Село живе, село молоде, люди є. 1200 декларацій – це за 3 місяці, це дуже хороший рівень. Все, що можемо, все, що входить в наш пакет послуг, ми все стараємось не пропустити і зробити. Компетентна лікар, дякую за лікування, але певно, що реагували її клієнти, тому що в неї 5 зірочок, що свідчить про те, що лікар подобається. Це директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Гесаль читає на сайті відгуки пацієнтів про лікарку Катерину Блінову. Ми дуже раді, що вона до нас приїхала, вона збирається залишатися в Хмельницькому, тому інтенсивно працює, підписує декларації. У центрі працює медична сестра з Лисичанська Наталія Савчук, яка каже, збиралися у Хмельницький в гості, а вийшло – їхали сюди жити. Наш потяг став першим евакуаційним саме з Лисичанську. Зі слів директорки центру, теперішніх колег не розпитують про пережите. Не хочеться ятрити ту рану. У мене є і знайомі з Бучі, які там по 2 тижні сиділи в підвалах, коли розстрілювали сусідню вулицю. Це просто жах, ми не розпитували. Із її слів, вакансії лікарів та медсестер у хмельницьких закладах з'являються рідко, та внутрішньопереміщених намагаються працевлаштувати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.